Цікавий факт. Якщо ви народилися у вересні, значить ваші батьки добре відгуляли новорічну ніч. Бажаємо, щоб ця новорічна ніч також стала для вас казковою. Позитивних вам емоцій, друзі! А я побажаю, щоб ви класно відсвяткували цю ніч і потім дуже класно провели цілий рік. І прямо зараз на телеканалі «Правда тут» найкращий новорічний концерт, котрий продовжить... Діана Гольде! На душе вьюга кружится белая. Что же ты, вьюга подруга, сделала? Отпусти ты ради Бога боль мою. Я и так на краю стою. Мне бы улететь в небо сквозь метель, в пламя тех ночей, когда ты был со мной. И снова словно в первый раз прошептать сейчас: здравствуй, мой любимый, родной. Запоет сердце с душой в два голоса. Далеко, ох, как далеко он, Господи. Ты пойми, я не боюсь такой любви. Все прости и благослови. Мне бы улететь в небо сквозь метель, в пламя тех ночей, когда ты был со мной. И снова словно в первый раз прошептать сейчас: здравствуй, мой любимый, родной. Я хочу привітати сьогодні всіх і кожного з вас окремо з прекрасними новорічними святами. І нехай наступний рік буде кращим за попереднім. Хай забудуться всі наші проблеми, всі наші негаразди. Всім здоров'я, щастя, наснаги і кохання. З Новим роком!